Вітаю на Суспільному. Сьогодні поговоримо про те, як відбувається інтеграція переселенців у життя тернопільських громад. Про це нам розкаже голова Ради з питань внутрішньопереміщених осіб при обласній військовій адміністрації Яна Шкуратова. Із початком російсько-української війни з 2014 року ви повинні були залишити свій дім у Луганську і приїхати до Тернополя. Розкажіть, як це відбувалося і що вам довелося там залишити? Ми будували будинок, мріяли. І для мене, от направду, найскладнішим було те, що в мене вкрали мрії мої, мрії і плани. Навіть не те, що там все фізичне втратилось, так? А саме це, тому що я от така людина, в якої мають бути завжди мрії і плани. Покинули все, покинули бізнес, покинули домівку, все, що було в тих домівках, друзів, знайомих, родичів, можливість спілкування. І так переїхали сюди, це був червень 2014 року, саме тоді в Луганську вже відбувались перші обстріли, перші загиблі цивільні, розгортались блокпости, розстрілювались машини цивільні. Коли ти це бачиш все, ти, звісно, вже приймаєш рішення таке суттєве, не залишатись, зберігти своє життя, життя дитини. Їхали на 2 тижні, залишились якби на все життя вже. Хоча, я ж кажу, від мого будинку до Росії 6 кілометрів, звісно, легше було поїхати туди, і швидше, і дешевше в 10 разів. Але ми вибрали Україну, ми вибрали Тернопільщину. Нас покликала мамина сестра. Вони тут багато років вже живуть. Ми розуміли, знали, що ми їдемо не до них жити, але вони нам допомогли знайти тут волонтера, пана Сергія, який з нами сконтактував, коли ми ще були в Луганську, наобіцяв з 3 короба, що тут просто красота, купа роботи, ви ні в чому не будете мати потреби і так далі, все порішаємо, житло є, все є, тільки приїжджайте. Коли ми приїхали, ми зрозуміли, що ситуація геть інакша. Я вже, коли, знаєте, відійшла від цього всього, я з Сергієм з цим зустрілася і кажу: Сергій, я вам безмежно вдячна, тому що якщо б ви тоді нас так не настроїли, ми б ніколи в житті не виїхали. Ну, бо ти, коли ти маєш все, ти маєш успішний, процвітаючий бізнес, ти собі можеш купити все, що завгодно. І приїхати, і розуміти, що ти тут просто нічого не зможеш зробити. Я кажу, я вам дякую, але, кажу, ви брехун. І він сказав тоді, що я спеціально так тоді зробив, щоб ви просто виїхали. Моя ціль була в тому, щоб вас забрати. Він нас поселив тоді в будинок священника отця Мирослава в селі Острів. Коли ми прийшли на подвір'я перший раз, я дивлюсь, купа дітей бігає, від отаких до отаких. Я думала, це в них недільна школа якась чи щось таке. Він каже, це все мої рідні діти. Я думаю, напевно, священник так вважає, що всі в селі дітки, його рідні. Виносить фотографію, де він стоїть, дружина. І отако всі його діти, 14. І ми тоді були шоковані, тому що на сході дуже мало, навіть коли троє дітей в сім'ї. Він сформував це відношення Тернопільщини в мені. Він дуже сильно допомагав, він привозив хліб, він навіть декілька разів вони скидались грошима, нам допомагали, якась консервація, продукти. Я буду до кінця життя вдячна цій людині і всім буду розказувати про це. Я знаю зовсім геть інші історії переселенців, які я тоді споглядала. Вони не мали навіть подушки, на якій спати, вони мали куртку, вони зранку витягували з наволочки куртку, вдягали, йшли на роботу, в школу. Ввечері приходили, звертали цю куртку і так спали. Ті речі, так, через які ці всі люди проходять, в тому числі і я. І от в такі хвилини ти
розумієш, наскільки цінним є те, що ти маєш. Я впевнена, що більшість внутрішньо переміщених осіб, вони дуже сильно переоцінили своє життя і все те, що вони мають. Пригадайте, як от відбувалася інтеграція у той період часу, 2014 рік? У 2014 році і до повномасштабного вторгнення на Тернопільщині було трошки більше 2000 внутрішньопереміщених осіб. В самому Тернополі трошки більше тисячі. Тернопільщина ніколи не була в фокусі донорів, в фокусі якихось великих організацій, навіть маленьких, які би займались підтримкою, допомогою, інтеграцією внутрішньопереміщених осіб. Ці люди якось карабкались, якось намагалися впоратись самі. От, ну, і я, і моя сім'я в тому числі. На початках це було дуже важко змиритися, прийняти. Це було десь півроку прийняття того, що ти все втратив абсолютно. Ти нікого не знаєш, ти не можеш два слова зв'язати рідною українською державною мовою. Хоча я дуже шаную і завжди так було, але так сталося, що на Сході зовсім інша ситуація була. Тобі важко знайти якусь роботу, тобі важко порозуміти з людьми. Це інша культура, інші традиції, релігія, звички, мова і все, середовище, воно абсолютно інакше. Ні про яку інтеграцію мова не йшла. Потрібно було хоча б адаптовуватись якось до нових реалій. Але через півроку прийшло то усвідомлення, що ми вже назад не повернемось. Допоки я вважала, що держава має про мене попіклуватися, я ж мала бізнес в Луганську, я сплачувала всі податки, держава мала би мене всім забезпечити тут і так далі. Я якби була, ну, звинувачувала, чекала, що хтось для мене має там все зробити. На той час, як і зараз, працювали всі структури, так, всі там державні, місцеві органи, вони виконували свою роботу настільки, наскільки вони це, ну, можуть робити. Допомога тоді була від Карітасу, від деяких церков християнських і Червоний Хрест. Тоді всі пенсіонери, вони не мали змоги отримати пенсії деякий час, декілька місяців. Не було виплат як внутрішньопереміщеним особам. Тобто, ну, я кажу, що люди були в такому складному становищі, тому що держава навіть не знала, що з нами робити, хто ми такі. Не було навіть цих статусів і так далі, розуміння і політики державної. Зараз є ціле міністерство, зараз є цілі стратегії. От, це дуже важливо. А тоді цього всього не було. Яка зараз загалом ситуація у нас на Тернопільщині із переселенцями? Коли на Тернопільщину почали велика кількість прибувати внутрішньопереміщених осіб, або ті, хто їхали транзитом, так, за кордон, вони зупинялись тут ненадовго, або ті, хто вже Тернопільщину обирав на більш тривалий термін. Фокус змінився з того, що була найменша кількість в області внутрішньопереміщених осіб, на одну з тих, які прийняли, ну, дуже велику кількість внутрішньопереміщених осіб. З того, що я знаю офіційно, це було близько 150 тисяч людей, які прибули тоді до Тернополя і області. Зараз в області на обліку перебуває трошки більше 69 тисяч внутрішньопереміщених осіб. Це офіційні дані. В місті Тернополі більше 27,5 тисяч внутрішньопереміщених осіб. Це ті, що перебувають офіційно на обліку. Якщо говорити про допомогу, ну, зрозуміло, що в перші роки її було, ну, повномасштабного вторгнення, я маю на увазі, цієї допомоги різнопланової було значно, в рази більше. Зараз досить складна ситуація полягає в тому, що дуже змінилось законодавство щодо виплат внутрішньопереміщеним особам. Дуже маленька кількість внутрішньопереміщених осіб на сьогоднішній день продовжують отримати виплати як внутрішньопереміщені особи на покриття своїх витрат, там, на житло і так далі. Це не, ну, не великі суми, але для сім'ї це суттєва допомога, якої більшість, на жаль, зараз не мають. В Тернополі і в області діяло дуже багато різних проєктів від різних благодійних фондів, громадських організацій, як локальних, так і всеукраїнських, як і міжнародних.
то станом на зараз цієї допомоги значно поменшало. Але якщо дивитись навіть на міжнародний досвід, то максимальна допомога зазвичай надається перший рік, максимум два. Оця екстрена допомога максимальна, вона була надана в 22-му році, в 23-му. А зараз мова вже йде більше про інтеграцію цих людей в місцеві громади, в суспільство. Мова йде про те, щоб ці люди, які перемістилися, щоб вони ставали більше самозарадними. Так, це боляче, це важко, я розумію, я це десь проходила раніше. Так, але інакше інтеграція не відбудеться, на жаль. Маємо розуміти, маємо це прийняти, що допомоги буде менше і менше. А які є проблеми у забезпеченні та інтеграції переселенців на даний час у нас на Тернопільщині? На мою думку, найбільша проблема зараз, це те, що я казала, зміна законодавства, відміна виплат, так? Що для багатьох це просто зараз такий удар. Друге, звісно, це житло. І третє, це робота, працевлаштування. Якщо по першому питанню покращень ніяких не буде, так як, на мою думку, буде допомоги менше і менше, і фінансової в тому числі. По наступним двом питанням – житло і працевлаштування – держава, принаймні те, що я бачу, намагається зробити те, що можна зробити в даній ситуації. В Тернопільській області є ті, що офіційно так би визначені, 47 місць тимчасового проживання. Житло на базі, наприклад, гуртожитків, санаторіїв, на базі приміщень охорони здоров'я, освіти. В Тернополі таких місць тимчасового проживання 8. В Тернополі проживає близько 600 внутрішньопереміщених осіб в цих місцях, по області трошки більше 1500. Всі в основному внутрішньопереміщені особи, вони, направду, або знімають житло і платять, ви знаєте, які ціни так зараз на оренду житла, або десь там хтось у родичів, хтось у знайомих і так далі, когось, направду, розселили безкоштовно. Дуже велика кількість тернополян і по громадах, так, жителів громад місцевих надало житло внутрішньопереміщеним особам суто за оплату комунальних послуг. В області визначені об'єкти, які готові громади створювати для довготривалого житла для внутрішньопереміщених осіб. Але тут потрібне фінансування. І фінансування, воно немаленьке на ремонт, на реконструкцію цих будівель. Так, це вже не місця компактного проживання, це щось на кшталт смарт-квартир могло би бути, такого житла вже там, де сім'я буде мати свій простір. Але на це потрібні досить такі великі гроші. Є також державні програми, це кредитування, де люди можуть стати на чергу в Держмолоджитло і приймати участь в програмах кредитування і таким чином вирішити своє житлове питання. Одне діло, коли ти оплачуєш оренду, і це ніколи не буде твоїм, так, друга справа, коли ти, так, це кредит, ти його оформив, але ти вже виплачуєш за своє житло. Моя сім'я, ми таким чином поступили, і ми зараз в місяць платимо значно менші кошти за кредит, ніж би ми зараз знімали квартиру. І ми тут вже 10 років. На рахунок працевлаштування і роботи є звернення, і кажу, як є, що не всі працедавці готові брати внутрішньопереміщених осіб на роботу, на жаль. Мова – це такий камінь наріжний. А друга проблема – це те, що працедавці є такі, що думають, що вони тут ненадовго. І саме ці речі, вони унеможливлюють інтеграцію внутрішньопереміщених осіб. Доки будуть до таких людей ставитись, що вони тут тимчасово, інтеграція не відбудеться. Вони просто нові мешканці наших міст, наших громад. Тому що навіть якщо б сьогодні закінчилась війна,
то ми розуміємо, що багатьох місць їх просто не існує. Коли вони відбудуються, ну, дуже не скоро. На роботу їх брати потрібно. Є прекрасні фахівці, спеціалісти, які можуть навіть свій крутий такий досвід привнести той сюди. І це буде навіть розвитком для бізнесу, для підприємства, де ці люди будуть працювати. Є державні програми прекрасні по компенсації підприємствам і фізичним особам-підприємцям, які працевлаштовують до себе внутрішньопереміщених осіб. Вони отримують компенсацію у вигляді заробітної плати і податків, це все їм повертається. Є дуже багато програм підтримки по працевлаштуванню. Центр зайнятості, звісно, можна і перекваліфікацію пройти, і навчання на іншу спеціальність. Є багато грантових програм, які на самозайнятість направлені. Є робота, ну, тобто багато дуже варіантів підтримки різної, яка надається, це навчання, це там вчать, як писати бізнес-план, як свою ідею реалізувати. Дають на це гроші, які не потрібно повертати, це грант. І людина собі тут починає власну справу і відкриває якийсь бізнес. Ми от якраз спілкувалися із працівниками обласного центру зайнятості по працевлаштуванню внутрішньопереміщених осіб. І вони говорили, що однією із проблем є спеціалізація, тому що на Сході більшості були різні там заводи, і є люди, вони є вузькоспеціалізованими фахівцями, і в нас в Тернополі, наприклад, таких заводів немає. Відповідно, коли люди приїжджають, вони не завжди можуть прийти і влаштуватися на таку от посаду. То що робити тоді таким людям, і взагалі, чи можливо до вас звертати з такою проблемою? До мене більше звертаються роботодавці, ті, які шукають до себе, ну, робітників, працівників. Зараз такий брак у них робочої сили. Жінки і чоловіки, просто нема кому працювати. Серед внутрішньопереміщених осіб не ця єдина проблема. Є ще там ряд інших проблем, в тому числі і рівень заробітної плати. Коли люди чують, який рівень оплати праці тут пропонується, вони кажуть, ну, ми краще не будемо працювати взагалі, ніж працювати там за такі гроші. Якщо ти фахівець, якщо ти спеціаліст, то тобі готові платити, ну, нормальні, достойні гроші будь-де. Звісно, якщо це якась така, ну, посада, яка, ну, не дуже затребувана, так, тут, ну, ми розуміємо, що рівень оплати не буде високий. На рахунок тих спеціалістів, які мають таку вузьку дуже спеціалізацію, там металургія, шахти і так далі, так, ну, я думаю, що в нас таких, направду, небагато залишилось. Я так розумію, що вони поїхали десь далі або в ті області, де є подібна, суміжна, ну, така робота. Ви так само розказували, що нещодавно створили інформаційно-координаційну платформу для внутрішньопереміщених осіб Тернополя та Тернопільської області. От можете розказати, чим цей сайт допоможе закрити переселенцям от проблеми щодо роботи? Ми зрозуміли, що дуже велика проблема в тому, що недостатньо інформації. Здавалося б, є інтернет, є купа ресурсів, інформації купа просто, але люди не знають, куди звертатися, хто допомагає внутрішньопереміщеним особам, як саме. Я також стикалася з цією проблемою. Хоча я в цій сфері працюю, все виставляється організаціями на своїх цих ресурсах. І не було одної якоїсь такої платформи, майданчику, де би була зосереджена вся, ну, максимум всієї інформації, яка стосується внутрішньопереміщених осіб в Тернопільській області. Нашою радою ВПО і за підтримки Департаменту цифрової трансформації військової адміністрації ми створили такий сайт, таку платформу, на якій зараз ми її запустили, але ми її ще наповнюємо. Там є окремі розділи по житлу, тобто інформація. Є окремі розділи, це довідкова інформація, де зібрано, ну, максимум інформації, яку ми змогли добути.
яка стосується якимось чином внутрішньопереміщених осіб, це такий довідник організацій, установ, які є в Тернопільській області, в місті Тернополі. Є окремий розділ благодійні фонди і громадські організації, є графіки роботи, є адреси, телефони. Тобто не треба шукати в інтернеті по всіх сайтах. Також ми там запланували такий розділ ВПО в бізнесі. Він ще порожній, але ми вважаємо, що дуже важливо показувати оцей позитивний приклад тих сильних людей, які знайшли в собі сили почати тут заново своє життя, бізнес. І ми хочемо там публікувати оці такі особисті історії людей. Також дуже важливим пунктом є там окрема така кнопка консультації спеціалістів. Там зараз в нас юристка є, тобто можна одразу їй напряму задати запитання, вона або перетелефонує, або відпише по юридичних питаннях. Також вже є домовленості щодо психологічної допомоги, там буде допомога психолога і кар'єрного консультанта. А от чи зверталися до вас із скаргами про дискримінацію внутрішньопереміщених осіб у нас на Тернопільщині? Як таких, я не пригадую звернень від внутрішньопереміщених осіб саме по дискримінації, але ми часто отримуємо звернення саме з певної проблематики. Відновити документи або скористатись якимись послугами через те, що в неї щось там не так з документами, що немає в реєстрах певної їхньої інформації, і вони не можуть скористатися певними там програмами або ще якимись речами. Є певні неврегульовані моменти в законодавстві, так, на жаль, я думаю, що вони опрацьовуються, але такі звернення є, що люди не можуть скористатись як інші такими ж там програмами і так далі. Прикладом якраз може слугувати та історія, яка трапилась відносно недавно у нас у Тернополі про переселенку із Харкова Катерину Посухову, яка вона писала пост у Фейсбуці про Тернопільську обласну бібліотеку для дітей, де їй сказали заплатити заставу за книжки у розмірі 600 гривень. Я, звісно, знаю про цю ситуацію. Пані Катерина до мене, і ніхто з її сім'ї до мене особисто не звертався. Але щодо цієї ситуації, я, звісно, не була учасницею того конфлікту. Я не можу оцінювати саме ту історію, яка трапилась там в той момент. Але я маю абсолютно протилежний досвід з цією бібліотекою. Це вже 7 років виходить. Я навіть не зможу, якщо би і хотіла, перелічити всіх заходів, які ця бібліотека сама або там десь спільно ми провели для інтеграції внутрішньопереміщених осіб. В цій бібліотеці протягом цих років було працевлаштовано досить багато внутрішньопереміщених осіб. Я не вірю, що заклад, який знущається, так як написано в деяких статтях, з переселенців або там, де відбувається дискримінація переселенців, то вони б працевлаштовували до себе таких людей, і ці люди би працювали роками там, і все було би добре. Я вам хочу сказати, вони одні з найперших, хто позвонив до мене в повномасштабне вторгнення 24 числа. Вони одні з перших подзвонили, сказали, Яна, чим ми можемо допомогти. Бо ми бачимо людей, які ходять попри бібліотеку, це мами з дітьми. Ми не знаємо, як це толерантно, як це так обережно зробити. Я кажу, просто запрошуйте їх до себе, бо їм нема куди приткнутися. Тоді ж ні садочки, ні школи не працювали, ні нічого взагалі. Вони біля вокзалу, недалеко, скажімо так, ця бібліотека. Не просто запрошували до себе, купляли за свої гроші печиво, цукерки, чай. Просто люди приходили, заряджали в них телефони. Я впевнена, що відбувся конфлікт. Я, не заперечую цього. Але я не можу. У мене зовсім інший досвід.
Не про ніяку дискримінацію я не стикалась ніколи і не чула нічого подібного. Я знаю, що в закладі зараз вже скасоване це положення про заставу, ті документи, які були тоді на той момент, вони це все скасували. Вони зараз опрацьовують свою документацію щодо приведення у відповідність до законодавства. Якщо там щось не так, то вони над цим працюють, а тої вже положення чи порядку, як там це в них правильно, той документ називається, його вже вони анулювали, скасували. Ми вже частково, в принципі, зачіпали тему інтеграції у громади. Можете сказати або поділитись, можливо, досвідом, які громади, наприклад, добре справляються з цим, багато заохочують внутрішньопереміщених осіб, там багато, наприклад, їх живе. От, де, можливо, менше? От, розкажіть про це. Грамотний керівник, він розуміє, що коли приїхали до нього нові мешканці, це вони витрачають в цій громаді гроші, які вони там отримують десь від держави, десь заробляють, так, десь ще щось, це податки і так далі. Це нові робочі місця, це фахівці в певних галузях. І такі громади є. От сьогодні я можу згадати, звісно, це Копиченці. От, ця громада, вона... Ну, я не знаю, скільки вони зробили, ну це дуже багато, направду. Звісно, зараз не зможу перелічити всього, але я думаю, що це дуже гарний, позитивний досвід для інших. Якщо хтось би захотів і цікавився цим питанням, то от саме в Копиченцях можна цей позитивний досвід інтеграції внутрішньопереміщених осіб переймати. А от, можливо, ви можете сказати про те, який відсоток переселенців у нас на Тернопільщині, наприклад, люди, які би хотіли все-таки залишитися тут, і, можливо, є ті, які хотіли би назад повернутися? Ми радою внутрішньопереміщених осіб при Тернопільській обласній військовій адміністрації якраз в березні робили дослідження житлових потреб і можливостей внутрішньопереміщених осіб. Таким чином ми опитали майже 1600 сімей. Це можна розуміти, що це десь 4 тисячі внутрішньопереміщених осіб. От так само по цьому питанню близько 50% зазначили, що вони не знають, чи вони повернуться, чи вони не повернуться, вони вагаються. Близько 30% зазначили, що якщо або коли це стане можливим повернення, вони повернуться. І більше там 20% – це вже наші тернополяни. Це вже от, там, 22 з чимось відсотка – це ті люди, які хочуть, планують тут залишатися. Я особисто зрозуміла, що я ніколи вже не повернусь в Луганськ ще в 2014 році. Це дуже важливий крок, це зрозуміти. Я люблю Тернопіль. Ну, як на мене, я роблю все, що от від мене залежить. Я працюю в громадському секторі, аби якісь зміни прийшли. Я дуже ревную по Тернополю, якщо десь хтось щось зробив. Чому це в Тернополі такого нема? Чому це Тернопіль десь там не презентує на всеукраїнському рівні щось? Я дуже тішуся, коли Тернопіль відзначають десь, коли ми десь себе показуємо. Я хочу, щоб тут росли мої діти, троє вже синів. Я бачу дуже різницю сильну в цінностях, взагалі в мисленні і так далі. Я не кажу, що там в Луганську якось там погано, але інакше. І саме це середовище мені особисто підійшло набагато більше. Я знаю, що не всім людям, ну, на жаль, є, звісно, такі, що вони кажуть, це взагалі не моє, я не можу тут, я не витримую. І вони дійсно, вони або їдуть далі кудись, або за кордон, або зараз прям дуже багато повертається, на жаль, людей під обстріли, під цей, ну, бо забрали виплати, з роботою проблеми, житло дороге, і, ну, це прям величезна біда зараз, те, що вони повертаються. Тут не змогли вкоренитися, освоїтись, допомога закінчилась, і люди повертаються.
Дякую вам за розмову, а вам нагадаю про те, що ми сьогодні спілкувалися із головою Ради з питань внутрішньопереміщених осіб при обласній військовій адміністрації Яною Шкуратовою.